Чернігівці невдоволені якістю продуктів харчування. Кажуть, виробники на споживачах економлять і виготовляють продукцію з компонентів-замінників якісної сировини. Підмішують добавки у молочні, м'ясні продукти та кондитерку. Що казати, люди навіть на хліб жаліються. Я думаю, все ж, що на нас економлять. На нас економлять, тому продукти будуть більш штучні, ніж натуральні. Звісно, вони якісні, тому що все там... На жирах, на трансжирах, на чому угодно, але тільки не на сахарі, на настоящому. 13 рублів за хліб – це дуже дорого, він з переробки. Ти розрізаєш і видно, що цей хліб з переробки. Контроль за якістю продуктів харчування, на думку містян, має бути жорсткішим. Давно треба шуршати магазини, перевіряти, що, по чому, ставити якісь знаки, убирати, та не все впадряд, це продається, сардіна, одна вода, ну… Державний контроль на виробництвах таки має посилитися. З 4 квітня вступив у силу закон, за яким товаровиробників не попереджатимуть про планові інспекції. Відтепер головний державний інспектор має право складати протоколи і виносити рішення про часткове або повне зупинення виробництва. Якщо ми знаходимо якусь неякісну продукцію, яка буде становити загрозу для життя та здоров'я, і ми зупиняємо виробництво, всі і споживач розуміє, що вже з моменту, коли ми її зупинили, то вона вже не піде на розповсюдження на широкі маси, на якісь магазини і так далі. Тобто ми удосконалюємо таким чином процедуру недопуску неякісної продукції до мереж магазинів. На виробників бракоробів накладатимуться штрафні санкції, які сягатимуть 70 тисяч гривень.